Модернізують лікувальний заклад, аби забезпечити якісне надання послуг та комфортне перебування для пацієнтів. У лікарню закупили мобільні ліжка та покращили умови у палатах. Цього року була заміна всіх старих ліжок на більш сучасніші, функціональні. Замінено було всіх палатах. В деяких палатах було змінено нові тумбочки. Надання якісної медичної допомоги нашому населенню для покращення. Це наша мета. При деяких хворобах потрібно, щоб був підвищений головний кінець, при деяких, щоб ніжний кінець був підвищений. Для того, аби збільшити спектр надання послуг, у закладі придбали апарат для ШВЛ та забезпечили установу безперебійною подачею очищеного повітря. В лікарні змонтовано систему подачі медичного кисню. Є розетки, закуплений цього року апарат штучної вентиляції легень. Також палата оснащена новими функціональними ліжками. Монітор пацієнта також присутній. Можна зняти кардіограму, кардіограф є. Це система для обертання важкохворих з надмірною вагою. Також в палаті є концентратор кисневий. Він тут у випадку, якщо буде нестача кисню. Для лікування пацієнтів з дихальною недостатністю в закладі встановили автоматизовану подачу повітря, аби пришвидшити процес одужання. Для лікування хворих з дихальною недостатністю і обладнано згідно табелю оснащення палату інтенсивної терапії в терапевтичному відділенні. Подається централізовано через систему трубок з балонної рампи. Я вам покажу її на дворі, мабуть, бачили. Через за допомогою цієї системи доставляється чистий кисень, який вже подається хворим для покращення лікування з дихальною недостатністю. Також заклад потребував апарат ШВЛ, вартість якого близько півмільйона гривень. За фінансування селищної ради, Ясінянська міська лікарня отримала устаткування в палату інтенсивної терапії. Плюс у нас є протипролежневі матраци, які стеляться для хворих, які тривалий час перебувають в горизонтальному положенні. Вони забезпечують зменшений контакт з матрацом, що попереджує пролеж. До 500 тисяч цей апарат коштує тільки. Тільки один. Покращення матеріально-технічної бази спрощує роботу медичних працівників та дає можливість наблизити заклад до європейського рівня. За цей період часу багато що змінилося. Нам поміняли всі ліжка в відділенні, повністю всі замінили ліжка на більш, можна сказати, сучасні, зручні, бо в нас лежать батьки з дітьми, то зручніші набагато для дітей з батьками, як були попередні ліжка. Багато було гуманітарної допомоги виділено за цей період часу, відколи війна. Іграшки були дітям, памперси були дітям, ліків було багато, що для відділення. Також у закладі є гостра потреба у рентген-апараті. У нас добре, що є вже УЗІ-апарат, і лікарів у нас є, у лора є ендоскоп, це все полегшує роботу, але нам треба рентген-апарат, який нам краще покращить роботу. Тим більше зараз спалах багато вірусних інфекцій, грипу, ковіду, і діти, і дорослі хворіють, і є потреба деколи назначати рентген, а в нас рентген тільки можна зробити, це в районі.